На Закарпатті дорожчає хліб. Вартість чи не найголовнішого продукту зросла в середньому на 10%. Так, хліб вищого гатунку подорожчав на 20 копійок, нижчої якості – на 10 копійок. Збільшилася собівартість продукції, і пекарі цього не приховують, та кажуть, намагаються економити, аби ціна не зросла ще більше. Зараз ще подорожчає на копійок 20 мука. Ну, я думаю, що і хліб. Ну, бензин. Бензин, газ. І ціна на муку, то на соціальний хліб дуже впливає. На ціну, наприклад, такі булочні, то впливає євро, тому що більш всього привозимо з Європи. Пенсіонер Павло Ткачов ділиться. Досі на хліб грошей вистачало, та економити доводиться практично на всьому. Якщо ціна зростатиме й надалі, чоловік не знає, де візьме гроші на найнеобхідніше. Ну, если еще на 50 копеек подорожает, как я слышу, конечно, это уже не 15 копеек примерно, как было раньше. Это уже немножко существенно, но ведь пенсия не повышается вообще ни на копейку. Та піднімати ціну хоча б трохи необхідно, переконують пекарі. Адже борошно подорожчало на 40 копійок, хоча закарпатські аграрії заспокоюють. Зернових у краї зібрали достатньо. Тільки цього року більше 320 тисяч тонн. Потреба в нас в зерні 155 тисяч – це продовольство зерна. Так що у нас забезпеченість є, наприклад, у муці 22 тисячі тонни, а ми потребуємо в області 55. Друга у нас частина – це завоз із других областей, і також у нас зберігається зерно аграрного фонду. Борошна достатньо, та ціна на нього все одно росте. А 30 копійок, тому що борошна було 3,80, а стало 4,20, а вже буде завтра 4,35. Ми фактично тільки доганяємо ціну борошна. Потім 30 копійок подорожчання на один хліб, так? Якщо взяти навіть цього пенсіонера, ну йому хліб на два дні. Та навіть незначне подорожчання ужгородці відчули одразу. Хліб за середньою ціною 5 гривень 20 копійок купують, та для цього часто доводиться економити на іншому. Ну, обмежуватися в якихось там розваги, одяг дешевше і в такому плані. Ні, більше не економлю, тому що без хліба ви знаєте, що не проживеш. Звичайно, подорожчав набагато, для пенсіонера багато. Куди такі ціни піднімаються, що то взагалі страшне діло. Ну, живемо, що робити? Та хліб подорожчав не тільки на Закарпатті, а й по всій державі. Ситуація в нашому краї ще не найгірша. В інших областях ціна одного кілограму хліба збільшилася практично на гривню.